Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс у численній геометрії і алгебри. І перед тим, як почати чергову лекцію, я просто вам нагадаю, що цей курс, а також сьогоднішню лекцію ви можете знайти на моїй офіційній університетській сторінці. Для цього необхідно Google пошук набрати лингвістика, потім зайти в видавничу справу, і тоді ви побачите, ось є курс лекцій. Сьогодні у нас буде лекція номер 34, і вона буде присвячена жорстким рухам на площині. Також на цій сторінці ви можете знайти повністю весь курс продадрафт-версію, нову версію лекції, а також там є завдання певні практичні. Ну що ж, ми тоді розпочинаємо сьогоднішню лекцію. Як було сказано, сьогоднішня лекція буде присвячена жорстким рухам на площині. Лема. Кожне обертання R площини можна виразити у вигляді R дорівнює R0, T1 чи дорівнює T2, R0, де R0 – обертання навколо початку координат, і T1 та T2 – паралельні перенесі. Тобто кожне обертання площини можна визначити як композицію обертання навколо початку координат та паралельного перенесення. Навпаки, якщо R0 – довільне обертання навколо початку координат на відмінний від нуля кут, і T – паралельне перенесення площини, то обидві композиції R0T і TR0 є рухами. Зведення. Припустимо, що R дорівнює T на R0 на T мінус першому, де R0 обертання навколо початку координат і T паралельне перенесення. За теоремою 2.29, яка стверджує, що кожен рух M можна зобразити єдиним чином в вигляді, що M дорівнює T1, M0, M0, T, де T, один і Т2 паралельні перенесення, М0 рух, для якого початок координат є нерухомою точкою, тобто М0 від 0 вектора є 0 вектор. Ми можемо, за цією теоремою, ми можемо перемістити паралельне перенесення в будь-який бік стосовно обертання R0, що доводить перше твердження Леми. Друге твердження Леми можна довести, показавши, що деякі рівняння мають єдині розв'язки. Наприклад, щоб довести, що TR0 є обертання, припускаємо, що це обертання навколо деякої точки AB, і намагаємося розв'язати рівняння, ось систему рівняння, ось таке x мінус a на косинус тета мінус y мінус b синус тета плюс a дорівнює x косинус тета мінус y синус тета плюс c, x мінус a синус тета плюс y мінус b косинус тета плюс b дорівнює x синус тета плюс y косинус тета плюс d для чисел альфа a та b. Деталі доведення залишаємо читачеві як вправо. Так. Добре. Множина всіх паралельних перенесень і обертань площини є підгрупою групи всіх рухів. Множина всіх обертань сама по собі не є групою. Доведення. Для доведення теореми скористаємося лемою 2.2.41, щоб показати, що композиція паралельних перенесень і обертань навколо довільної точки знову є або паралельним перенесенням, або обертанням. Тобто попередньою лемою. Означення. Але перед тим, як знати це означення, я зауважу, що зрозуміло, що якщо ми маємо якесь обертання навколо точки А, так, якщо ми візьмемо інше обертання навколо точки Б, то зрозуміло, що не завжди композиція цих двох обертань буде обертанням навколо точки С. Ну що ж, перейдемо до іншого значення, а саме до значення жорсткого руху. Рух площини, що є композиція паралельних перенесень або обертань, називається жорстким рухом. Ну, або переміщення. Жорсткі рухи тісно пов'язані з відображеннями, що зберігають орієнтацію. Ми визначили це поняття в попередніх лекціях для нелінійних перетворень, і тепер ми хотіли б поширити це означення на рухи. Рухи не є лінійними перетвореннями, але за теоремою 2.29
про те, що кожен рух може зобразити єдиним чином у вигляді паралельного перенесення, так, і руху, для якого початок координат є нерухомою точкою, так. Але за теоремою 2.29 вони відрізняються від них, зокрема, паралельними перенесеннями. Інтуїтивно ми хотіли б сказати, що рух М площини зберігає орієнтацію, якщо для довільних трьох неколінеарних точок А, Б і С упорядковані пари базисних векторів А, Б, А, С і М, А, М, М, Б і М, А, М, С визначають однакову орієнтацію простору R2. Як це зобразимо на цьому рисунку. Працювати з цим означенням було б непросто, а тому ми використовуємо інший підхід. Нехай М рух у лінійному просторі Rn за теоремою 2.29, так, про зображення єдиним чином руху у вигляді, так, про яку ми вже говорили, ми можемо записати рух М єдиним чином у вигляді М дорівнює Т на М0, де Т – паралельне перенесення, та М0 – рух, для якого початок координат є його нерухомою точкою. За теоремою 2.28, яка стверджує, якщо М – рух з властивістю, що він не рухає нуль вектор, то М – лінійне перетворення, то є М є лінійним перетворенням. Так? З теореми 2.2.28 випливає, що рух М0 лінійне перетворення. Значить, будемо говорити, що рух М, який має зображення М дорівнює ТМ0, зберігає орієнтацію, так? Якщо рух М0 зберігає орієнтацію. У протилежному випадку будемо говорити, що рух розвертає чи змінює орієнтацію. Теорема. Рух М зберігає орієнтацію тоді і лише тільки тоді, коли обернене до нього відображення М мінус перший рух, що зберігає орієнтацію. Композиція М і М-штрих двох рухів М і М-штрих зберігає орієнтацію тоді і тільки тоді, коли одночасно обидва з них зберігають орієнтацію або обидва з них змінюють орієнтацію. Композиція М1, М2 і так далі, МК, рухи М і зберігає орієнтацію тоді і тільки тоді, коли кількість рухів М і, що змінюють орієнтацію, важко. Ну, доведення цієї теореми залишаємо слухачам як вправу, так? Перша є очевидна, так, і друга, і так само третя, єдина є складна, яка випливає з першої і другої частини. До речі, доведення це агресивно використовує теорему 2.29, так? То про представлення руху, про яку ми вже говорили, так? Для перемикання паралельних перенесень з одного боку руху, який фіксує початок координат на інший. Так? Це дає можливість користуватися тими речами, що кожен рух ми формально можемо всі паралельні перенесення записати там з одного боку. Так? Наступна теорема – паралельні перенесення і обертання площини – це рухи, що зберігають орієнтацію. Відбиття – це рухи, що змінюють орієнтацію. Доведення. Ну, давайте доведемо перше твердження. Той факт, що паралельні перенесення є рухами, що зберігають орієнтацію, безпосередньо випливає значення, оскільки тотожне відображення безумовно зберігає орієнтацію. Щоб довести, що обертання зберігає орієнтацію, достатньо показати за теоремою, за попередньою теоремою, що кожне обертання R навколо початку координат зберігає орієнтацію, оскільки довільне обертання є композицією паралельного перенесення та обертання навколо початку координат. Те, що такий рух, тобто обертання R зберігає орієнтацію, впливає з теореми 1.8.11, так? Кастерчик, якщо не великий векторний простір та те невиразне лінійне перетворення цього простору, то перетворення те зберігає орієнтацію тоді тільки тоді, коли детермінант цього перетворення є додатній, так? Ну і також теорема 2.2.12, що як про описання обертання навколо початку координат на кут тет, так? Відповідно матриця, яка визначає це обертання, буде виглядати ось таким чином. Ну і
І також це впливає плюс до цього, треба дати факт, що матриця для лінійного перетворення R має визначник, який дорівнює плюс одиниці. Ну, це доводить твердження, перше твердження. Друге твердження. Для доведення твердження 2 зауважимо, що відбиття S стосовно осі X – це лінійне перетворення з рівнянням X' дорівнює X та Y' дорівнює мінус Y, що, очевидно, має детермінант мінус 1, а отже змінює орієнтацію. Далі за теоремою 2.20, далі за теоремою 2.26, яка стверджує, що кожне відбиття на площині можна виразити у вигляді S дорівнює T мінус першим R мінус першим SX RT, так, де T паралельне перенесення, R обертання на клубчатку координат, і S відбиття стосовно осі X. Показує, що двільне відбиття можна записати у вигляді T мінус першим R мінус першим SX RT, де T паралельне перенесення, R обертання навколо початку координат. Тепер властивість 2 випливає з твердження 1 та теореми 2.2.45. Ми також можемо геометрично обґрунтувати теорему 2.2.46 другої утвердження на основі інтуїтивної ідеї, згаданої вище, що рух площини, який змінює орієнтацію, якщо для деяких трьохнекуляр точок А, Б і С, порядковані пари базисних векторів А, Б, А, С і М, А, М, Б, М, А, М, С визначають протилежні орієнтації лінійного простору R2. Щоб побачити це, ми скористаємося тими самими позначеннями, що й означені відбиття раніше. Якщо П точка, яка, що належить на прямій L, то очевидно, що вектори А, Q і Q, R утворюють базис в лінійному просторі R2 і вектор ТАТК дорівнює вектору АК, він дорівнює одиниці помножити на вектор АК, плюс ми помножити на вектор КП, і вектор ТК ТП дорівнює вектору КП штрих, який дорівнює 0 помножити на вектор АК, плюс мінус одиниця помножити на вектор КП. Визначник матриці коефіцієнтів, що пов'язує вихідний базис із перетворенням, дорівнює мінус одиниця. Це означає, що два базиси знаходяться в протилежних класах орієнтації. Доведення наступної теореми залишаємо слухачам в якості вправи. Теорема. Рух площини зберігає орієнтацію тоді і тільки тоді, коли він жорсткий рух. Що для визначення загального руху площини потрібні три точки, однак у окремому випадку жорстких рухів достатньо дві точки. І це стверджує теорема 2.2.48, яка є безпосереднім наслідком теореми 2.2.40 і 2.2.46. Теорема 2.2.40 стверджує, що рух площини, який має дві різні точки А та Б, площини нерухоме, є або тотожним відображенням, або відбиттям стосовно прямої L, яка визначається точками А і Б. А наша теорема 2.2.48 стверджує наступне. Нехай M – жорсткий рух площини, якщо M має дві різні нерухомі точки, то M – тотожне відображення. Доведення наступного наслідку подібне до доведення наслідку 2.38, що два рухи площини, образи яких збігаються в трьох неколінарних точках рівні. Наслідок 2.2.49. Два жорстких рухи площини, що узгоджуються в двох різних точках, збігаються. Тобто два жорстких рухи площини, значення яких на двох образи яких в двох різних точках збігаються, ті самі рухи збігаються. Ну і наслідок 2.2.50, два рухи, які зберігають орієнтацію площини і узгоджуються в двох різних точках, збігаються. Доведення, якщо M і M' два рухи, що зберігають орієнтацію, то композиція M' на M-1 жорсткий рух, який має дві різні нерухомі точки, а отже є тотожне відображення, звідси випливає, що M дорівнює M', ну і все, тобто ці два рухи збігаються. На доведення наступної теореми залишаємо читачеві якості вправи. Теорема – жорсткий рух площини, що має одну нерухому точку P, є обертанням навколо точки P. Ну що, на цьому я закінчу чувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. Бажаю вам спокійної тихої ночі. Ну, розуміння від ракет, від вибухів. Щастя, здоров'я, ну і закінчення цієї війни. Дякую за увагу, до зустрічі.
на практичних заняттях. Дай Боже вам щастя. До побачення.